Про ситуацію з коронавірусом у місті говорив і міський голова на щотижневій прес-конференції. Також повідомив, як в карантинний період святкуватимемо День міста. Подробиці – далі у сюжеті. За минулий тиждень у Слов'янську виявлено 17 випадків захворювання на коронавірус. 11 слов'янців наразі перебуває у лікарнях області. Ще 23 людей на самоізоляції вдома. Про це повідомив міський голова на щотижневій прес-конференції. За останні тижні проведено 212 заборів біологічного матеріалу для обслідування методом ПЦР. Показатель обслідування по місту становив 191 на 100 тисяч населення. По області – 36 на 100 тисяч населення. По Славянскому психоневрологическому интернату на 17.08.2020 года все подопечные и сотрудники учреждения выздоровели. С початку пандемии из міської скарбниці на боротьбу с коронавирусом передбачили майже 7,5 мільйонів гривень. Спонсорська допомога склала більше 3,5 мільйонів гривень. На ці кошти придбали засоби захисту та дезінфекції та медичну апаратуру. Втім, не дивлячись на коронавірус, у міськраді вже планують заходи до дня святкування міста, щоправда, у карантинному режимі. По заявленню общественников у нас буде проходити фестиваль «Живая улиця». Також на центрі розмістяться атракціони, як ежегодно, які к нам приїжджають в гості. На центральній площаді буде проходити кілька мероприятий. Одне з них спортивне, друге для малышей. Затем будет проходить фестиваль уличной еды. В рамках фестиваля появится новая изюминка. Это будет фестиваль «Веселый короб», где представители нашего города, а также соседних громад, которые будут к нам присоединены в ОТГ после проведения выборов, поучаствуют в этом конкурсе фестиваля. Локаций для святкування буде дві. Традиційно це міська площа та парк культури і відпочинку. Для тех, кто будет без маски, эту маску мы выдадим. Она будет волонтеры распространять эти масочки от городского совета. Традиційно для слов'янців виступатимуть місцеві творчі колективи. Серед запрошених гостей – Сергій Кузін, Соня Сотняк та група «Скай». І завершиться святкування салютом та дискотекою. Також атракціони та виставки будуть розміщені в парку культури та відпочинку. Наостанок міський голова привітав слов'янських спортсменів з успішними виступами на змаганнях. Хочу напомнити, що і в минулому році, і в цьому році кожен рік ми увеличуємо суму, яку виділяємо для наших спортсменів юних, і багато з них отримують персональні стипендії за свої досягнення і підтверджують свої результати. Зокрема, на чемпіонаті України з сучасного п'ятиборства у складі збірної області слов'янські спортсмени привезли 3 золота, 7 срібних медалей та 6 бронзових нагород. На чемпіонаті України з тайландського боксу, який проходив в Одесі, слов'янці здобули 5 срібних та бронзових нагород. Також срібло і золото привезли двоє братів Тимур та Артур Ляшенко з чемпіонату з мотокросу.